Наша місія – вижити під час менструації. Уникнути несподіваної менструації у школі? Як? По-перше, слідкуй за своїм циклом. Перші 2 роки він може коливатися, але якщо ти ведеш календар менструації, тобі буде простіше передбачити, коли почнеться наступне. Можна спростити собі життя і використовувати мобільний додаток. Планування для слабаків. 15-те, перший день циклу. Є. По-друге, тримай при собі тампон чи прокладку про запас. Подбай про це наприкінці менструації, щоб бути готовий до наступної. Крім того, ти можеш виручити свою подругу. Можна навіть домовитися з класним керівником, щоб мати прокладки чи тампони у класній аптечці. Останнє. Іншим разом покладу. Мій мастхев будь-якого сезону. Якщо в тебе ще не почалась менструація, звернись до гінеколога. Він підкаже, коли їх чекати. Також поклади до сумки прокладку про всяк випадок. Робота під прикриттям. Де терміново взяти прокладку? Якщо в тебе несподівано почалась менструація, попроси тампон чи прокладку у подруги. Без шифрів, не потайки, а спокійно. Пс! В тебе є запасна. У мене тут родичі на червоній машині приїхали. В тебе нема там для них дещо треба? Слухай, в тебе є запасна прокладка? Позичиш? Якщо береш чи даєш комусь прокладку, не вдавай, що це контрабанда. Чим частіше буду говорити про це, тим швидше зникне табу навколо цієї теми. Дякую. Якщо ти довіряєш своєму хлопцю, то можеш попросити в нього, щоб він носив прокладки для тебе. І, хлопці, це абсолютно нормально. Підтверджую. Код червоний, протекла прокладка, що робити? Іноді буває так. Ти сидиш на уроці і розумієш, що ти зробила найбільшу у світі помилку. Одягла білі штани. Я не встану з цього стільця до кінця світу. Головне, не переймайся. Просто вийду до туалету, заміни прокладку і все буде гуд. Якщо не хочеш зайвої уваги до плями, пов'яжи на стегнах светр або світшот. Стильно, модно. Хлопці, скажу між нами, це може трапитися з будь-ким. Якщо це трапляється з твоєю сестрою, дівчиною або подружкою, а якщо це трапляється навіть з твоєю однокласницею, то ти можеш запропонувати їй допомогу. Не знаю, там, наприклад, зганяти в аптеку. Чи просто зробити вигляд, що нічого такого серйозного не відбувається. Чи можеш запропонувати їй свій светр. А взагалі можна не паритись. Протікання – це пляма на одязі, а не на репутації. Вижити за будь-яку ціну. Що робити, коли однокласники жартують з менструації? Однокласники в тебе побачили прокладку або пляму від протікання. Як це виглядає у житті? Як це відчувається? Shame. Shame. І як бачить себе той, хто про це жартує? Цей Оскар за найкращий жарт у світі. Чесно кажучи, це така несподіванка. Дякую мамі, татові, всім дякую. Як це виглядає насправді? Ти... Я... Дівчина за декілька днів та під час менструації може бути чутливіша. Тому будь-який всього лише жарт може вивести її з рівноваги. Не ризикуйте. Звертаючи на це увагу, чи жартуючи про ПМС, чи ці дні, ти соромиш дівчину. А це непристойно і некрасиво. Насправді ми просто боїмось крові. Це все пішло нам у спадок від печерних людей. І коли ти так жартуєш, ти нагадуєш якогось дикуна, реально, який тримає не палицю, а смартфон. Ти що така зла? У тебе що, ПМС? Давай поговоримо про це пізніше. Якщо потрібна допомога, то кажи. Фу, ти бачила, що в тебе прокладка протекла? Тобі позичити прокладку чи тампони? Якщо треба допомога, звертайся. А хочете приклад із реального життя? На сторінці «Тільки нікому не кажи» підлітки діляться своїми історіями, і ось одна з них. На уроці мене викликали до дошки, і поки я йшла, позаду почали хіхікати. Вчителька вивела мене у коридор, пояснила, що в мене кров на джинсах, і спитала, чи є в мене прокладка. Коли я зайшла знову у клас,
хлопці почали тикати на мене пальцями, казати в неї менстри, фу, ти що прокладку дома забула. Я відпросилася з останнього уроку і поді вдома вже розплакалась. Менструація – це штука особиста. І коли хтось жартує з цього приводу, він втручається на твою приватну територію. Ти маєш право відстоювати межі приватного. Якщо тобі сподобалось це відео, то лайкай, І шер. пиши запитання у коментарі і чекай відповідь у нових відосах. Підписуйся на М-канал. І з вами були Аня Трінчер та Богдан Осадчук. Муа! Па-па!